Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Залужний спілкується з Мі-6. Ох, комусь і не буде весело у ці дні. Ціла папка, яку нарив свого часу у БТСБУшник в Києві, вже працює проти зрадників. Перші прізвища у них на столі. Генерал обіцяв, що ніколи не закриє очі на зраду, в нього крайньою зробити не вийде. Чорган і Каланчака, пише волонтер Олег Банашко. Вже давно відомо, хто розмінував Чонгара Каланчака ще за 10 днів до повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Єрмак очолював переговорну групу РФ. Що керувала підгрупою по розміщуванню по всій лінії фронту та запуску шатлів у напрямку Крим Херсонської області на пропускних пунктах Каланчак і Чонгар. На світлинах світа спускає шатлів та 10 днів до повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Єрмак і Верещук молодці, все ґрунтовно підготували. Не розрахували одного, що українці будуть боротися і чинити шалений опір російському окупанту. З РФ військовий Сергій Кулемет пише: як вийшли з Чонгара, як вийшли живими, один Бог знає. З 23 лютого то було пусто. Пост Азово, де 24/7 чергували манти, був дві доби пустий. Була утомлююча тиша, тільки з тієї сторони Савлаша стояв гул і гула земля. Було таке враження, що усе зупинилося. Якийсь час мені довелося приймати рішення. Ми до останньої хвилини були на своїх місцях, і зустріти Орду було нічим, просто нічим. А з 4 ранку 24 лютого до 20.00 26 лютого через Чонгара йшли колони техніки окупантів ряда. Нас ЗСУ разом із Залужним зрадили, але ми витримали. Зараз Залужного взяли, а ті, хто розміновував і домовлявся про мир на посаді. Хочу розказати, що було б, якби зараз були не зелені, пише військовий Сергій Білко. Перше в нас був би ракетний щит. Чорноморський флот задонув по перший тиждень, якби напав. Свого часу попередня влада, проаналізувавши ризики, запустила ракетну програму, що перекривала усі наявні загрози. Друге, ми б мали безмежну підтримку союзників, повною номенклатурою зброї та фінансів. З першого ж місяця війни Залужному та іншим це вдалося. Як свого часу вдалося розкрутити західи на безвіза. Третє, ми б мали системну та продуману роботу із налагодження виробництва зброї, будівництво укріплень роботи з союзниками, замість системної та продуманої роботи з ослаблення державних інституцій. Все це було б зроблено вчасно, системою та продумано, а не з запізненням на 2 роки боїв. Четверте, на момент нападу ми б мали не 20, а чи скільки там, а 500 мільярдів у бюджеті. П'яте, ми б мали вглуху перекрити Чонгар при перших знаках накопичення сил та мобілізаційних резервів, що миті готових стати до бою. Шосте, ми мали потужну антикорупційну систему з одного боку та систему ефективних закупівель з другого. Замість яєць по 17 ми б мали чудове харчування в армії. Сьоме, ми б мали удвічі більше доріг за ті самі гроші, але вони б тягнулися на захід, а не на схід, або через Чорнобильську зону. Восьме, у нас була б на ходу мрія та на плаву Сагайдачний. Дев'яте, ми б мали за 3 роки ще кілька хвиль мобілізації, відповідно більше кадрової резерву. Десяте, волонтери займалися б своєю роботою за підтримкою державних інституцій, а не в протидії з ними. 11. Марченко Наєв займалася б обороною. Червінське витягував би вагнерів з-під Кремля, не сидів би в СІЗО. Залужний робив би кар'єру НАТО, а Сирський їздив би до мами у своїй сраний Владимир. 12. На нас би хрін хто напав поліцейськими силами та парадною формою в обозах, будучи зв'язаними мінськими угодами та чітко усвідомлюючи ціну нападу. 13. Маріуполь готувався би до курортного сезону, коксохім хімічив би свій кокс, українці б замість запливів по Тисі літали б на каву у Відень, і були живі сотні тисяч українців, навіть мільйон. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!